мене є ось такі дніща. Це звичайні дніща з сіткою. Я буду їх перероблювати під п'ятирамочники. Це дніще з сіткою звичайне. Отакі прильотка. З такого дніща буду робити приблизно отаке. Розділив навпіл, поставив замітку. Для того, щоб зробити п'ятирамочники, я працюю з тим, що в мене є. У мене були дніща такі, я з ними працюю, просто їх перероблюю, як виходить. Це отвір для однієї матки, отвори два для другої матки. Кришки розділю навпіл перегородкою, щоб можна було ставити кожній сім'ї окремо годівничку. З цього боку я планую зробити пару отворів для того, щоб матки обльотувалися в різні боки. Одна вилітала сюди, а інша сюди. Потім в планах, коли я перевезу бджіл з місця, де облітаються матки, вже на медозбір, я планую ці отвори, які тут будуть, закрити, щоб вони літали звідси і звідси. Бджоли. А в одному напрямку потрібно для того, щоб я міг поставити на палету їх, так як я ставлю зазвичай. Я можу поставити на палету одне дніще до одного отаку. Можу поставити вулик до вулика. Вау! Після того, як матки облетяться, бджоли будуть працювати з одного боку, з цього отвору і з цього отвору.